Це Тернопільський регіональний фтизіопульмонологічний медичний центр. На роботу в травні заклад має понад 1 600 000 гривень. 1 300 000 – Національної служби здоров'я, ще 362 000 – з обласного бюджету, розповів директор медзакладу Вадим Рудик. Ці гроші, за його словами, виділять на зарплату лікарям. Потрібно ще 2 мільйони на доплату медикам, які працюють з хворими на коронавірус, утримання закладу, ліки та харчування для пацієнтів. Загалом для роботи в фтизіопульмонологічному центру на рік потрібно 80 мільйонів гривень, каже Вадим Рудик. Нашим закладом законтрактовано 7 послуг. Не дивлячись на це, практично ми всі ці 7 послуг не дають нам можливості нормального фінансування або нормального існування в плані наших потреб і наших витрат. Основні наші послуги – це лікування туберкульозу, лікування хворих на амбулаторному етапі, це лікування наших пульмонологічних хворих, лікування, скажімо, надання допомоги хворим з паліативним. Загальна сума по контрактах, яка на сьогоднішній день складається, 13 мільйонів 707 тисяч при наших підрахунках, що складає 36% від потреби, та яка була ще навіть в 2019 році. У медичному центрі працюють 256 осіб, розповів Вадим Рудик. За його словами, щодня на туберкульоз лікарі обстежують 5 осіб. До епідемії коронавірусу було 50-60. У фтизіотерапевтичному відділенні є 40 пацієнтів з відкритою формою туберкульозу. За словами Вадима Рудика, на Тернопільщині цьогоріч виявили 73 хворих на туберкульоз, торік – 363. За минулий рік в області 63 людини померли від туберкульозу. Також в закладі лікують 3 хворих на коронавірус, можуть прийняти 89 хворих на COVID-19. Заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микичак каже, Національна служба здоров'я на лікування одного хворого на туберкульоз виділяє 22 тисячі гривень на рік. Аналогічна ситуація є практично у всіх закладах фтизіатричної служби в Україні, оскільки Національна служба здоров'я України, співпрацюючи з певними експертами, я, на жаль, не знаю, хто ці експерти, перепрошую, бо нам не озвучили їх прізвища зі сторони НСЗУ, визначилися, що така вартість 22 тисячі гривень, вона мала би покрити при умові оптимізації мережі. Речниця Національної служби здоров'я Христина Петрик прокоментувала ситуацію. Це розраховуючи тарифи, брали до уваги кількість надання послуг у лікарнях з найвищими показниками ефективного використання коштів. Це на даних, зібраних у рамках проєкту USAID Health Financing and Governance. Брали до уваги 3 області – це Львівська, Полтавська і Одеська. НСЗУ проводили консультації з медичною спільнотою щодо готовності закладів надавати послуги відповідно до стандарту за саме цими визначеними тарифами. Потрібно реорганізовуватися і впроваджувати ефективні методи. Загалом зменшувати кількість днів, які утримують пацієнтів у стаціонарі, впроваджувати амбулаторні методи лікування. В Тернопільському медичному центрі лікування одного пацієнта у рік – це 90 тисяч гривень. Це суттєво більше, аніж середньозважений тариф за програмою медичних гарантій. Діана Ярошенко, Анастасія Чечко, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.